Всім привіт! І сьогодні ми разом з Флешем і машинами будемо вивчати книжку «Явища природи». Почнемо. Вантажна машина і поліцейська машина. Ви вже приготувалися? Так. Зараз будемо читати книжку «Явища природи». Так, я перевертаю книжку. Коли на небі мало хмар та видно сонце. Так, ось намальовані хмари. Біля цих хмар стоїть вантажний автомобіль. Тут намальовано сонце. На сонці стоїть поліцейська машина. Ух ти, як цікаво. Наступна сторінка. Вночі світять на небі місяць і зорі. Тут намальований місяць, а тут намальовані зорі. Поліцейська машина. Ти побачила зорі? Так, я побачила зорі. Коли дуже холодно, дощ перетворюється на сніг. Дівчинка під дощем із парасолькою і сніговичок, зліплений з снігу. Інколи після грози на небі з'являється барвиста веселка. Ось намальовані грозові хмари, а з цієї сторони намальована веселка барвиста. Ура! Восени опадає різнобарвне листя з дерев. Так дерево виглядає влітку, а так виглядають листочки восени. З ялинок восени хвоя не опадає, вони завжди зелені. Ось ялинка як виглядає. А тут квітка має пелюстки, квіти. Так виглядають. Це росте під деревом. А де? Гриби. Це дозріває на деревах, на яких жолудь, каштан, їстівний, каштан кінський. А тепер давай погуляємо в гру. Покажи пальчиком. Перше питання. Що опадає восени з дерев? Листя. Друге питання. Що світить на небі вночі? Місяць. Третє питання. Що світить у небі вдень? Сонце. Четверте питання. Що росте у лісі, а що цвіте на клумбі? Квіти, гриби. І останнє питання. Покажи веселку, коли вона буває. Веселка. Ой, машина впала. Ти теж машина хочеш подивитися? Да. Веселка. Покажи веселку, коли вона буває. Веселка. Ура! Ми дочитали книжку. Всім пока!